Майже 2 кілограми золота у звичайній поштовій посилці виявили львівські митники. У паперовій коробці з Великобританії було 8 банок із фарбою, а золоті злитки найвищої проби заховані на дні. Приблизна вартість знахідки – 1 мільйон 800 тисяч гривень. Не виключено, що злитки мають історичну цінність. Отримувач посилки наразі невідомий, однак йому загрожує штраф на суму рівну вартості золота. Причетність громадянина Британії до злочину встановить суд. Субтитрувальниця Оля Шор.